про ситуацію на фронті. Коли почалась лише операція Об'єднаних сил, була тенденція до зменшення кількості обстрілів і взагалі напруження. Потім воно відновилося. Як зараз ситуація? Наскільки напружено на лінії зіткнення? Де найбільш проблемні моменти? От конкретно біля яких населених пунктів чи в якій місцевості? Загалом ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил, вона цілком контрольована. Противник, він зазвичай здійснює підвищення своєї воєнної активності або напередодні якихось дат календаря, або напередодні якихось політичних зустрічей на вищому рівні з метою показати уявно, що є проблеми, які пов'язані з нібито порушеннями мінських домовленостей з боку об'єднаних сил. Ми цілковито готові до будь-якого розвитку ситуації, в тому числі і з точки зору перманентного, тобто з певною періодичністю підвищення воєнної активності ворога. Станом на зараз поступово зменшується кількість обстрілів з боку противника. Це пов'язане з тим, що вони готуються до своїх фейкових виборів, ну і таким чином намагаються убезпечити їх проведення і показати уявно світу, що нібито вони проводяться у демократичний спосіб. Взагалом, з початку проведення операції Об'єднаних сил відбулося значне збільшення обстрілів з боку противника. Вони, так би мовити, випробовували об'єднані сили на місць і хотіли бачити, яке наше буде реагування на ті чи інші дії. У кожному випадку противник і ворог, він отримував відповідно адекватну відповідь. Ну і, скажімо так, не дивлячись на поступове зростання ворожої активності, ми всякий раз приводили до стабілізації ситуації. Якщо брати загалом, то з початку проведення операції Об'єднаних сил ворог більше 5000 раз здійснив обстріли наших позицій, з них близько 1000 з зброї, яка заборонена Мінськими угодами. Не дивлячись ні на які спроби противника дестабілізувати ситуацію, об'єднані сили спроможні і кожного разу роблять так, щоб ситуація була стабільна і контрольована. Я вважаю, що нам вдавалося це робити, і ми продовжимо цю діяльність так само. На яких ділянках найбільш? Найбільш напружена ситуація, вона є на Маріупольському напрямку. І також періодично виникає напруження або на Горлівському напрямку, або на Северодонецькому, або на напрямку Світлодарської дуги. Час від часу. Зазвичай більше всього обстрілів припадає на Маріупольський напрямок. Про динаміку втрат. Від чого, кожен тиждень є загиблі. Від чого зараз найбільше гинуть бійці? Найбільша кількість втрат з початку проведення операції Об'єднаних сил була від ворожої артилерії, тобто від поранень, які отримувалися внаслідок осколків від снарядів, які вибухали на території району проведення операції Об'єднаних сил. Як тільки знижується активність ворожої артилерії, противник в основному наносить втрати теж осколкові. Це від вогня автоматичних гранатометів, від простих гранатометів, таких як СПГ, РПГ. Іноді, але це частка не така велика, так само від снайперського вогню противника. А от я зараз читав, що є чутки, що нібито перекинули нові групи снайперів на лінії зіткнення з того боку, і зараз від них найбільша небезпека. Це так чи не так? Небезпека під час ведення воєнних дій, вона завжди є. І противник, він вдається до різних способів нанесення ураження об'єднаним силам. Зокрема, це застосування снайперського вогню. У нас в об'єднаних сил створено і постійно підтримується у готовності до дій потужне контрснайперське угруповання. Ми цим ворожим снайперським групам постійно протидіємо. Ми діємо так, як вчать відповідні провідні фахівці, ми вираховуємо цих снайперів, вживаємо відповідних заходів і врешті-решт їх нейтралізуємо, так би мовити. Щодо сірої зони, періодично сили ООС
проходять далі, займають якийсь населений пункт, беруть під контроль. Чи залишилася ще ця сіра зона взагалі? Чи вже сторони підійшли в притул одне до одного? Ну, взагалі, поняття сірої зони і не існує в жодних документах. Так скажемо, це було запропоновано суспільством, а також засобами масової інформації. В Мінських домовленостях визначено чітко лінія розмежування, але для мене, як для військової людини, це лінія зіткнення. Відповідно до лінії зіткнення, звісно, по всій довжині смуги лінії зіткнення є відповідні ділянки, де наші війська не знаходяться прямо в притул. Але є такі ділянки, де відстань складає від 50 і навіть іноді може і менше метрів. Ну, цю сіру зону, от чи будуть далі займати цю територію? Яка... Рішення по покращенню тактичного положення, воно приймається за наявністю відповідної воєнної обстановки. Там, де є необхідно відсунути наші позиції як мога подалі від населених пунктів, там, де дозволяються мінські домовленості, ми абсолютно не порушуючи жодних міжнародних домовленостей, займаємо краще положення по відношенню до противника і при цьому не наносимо шкоди місцевому населенню. Так, зокрема, коли приймалося рішення щодо покращення тактичного положення в районі Шумів, це на Горлівському напрямку, в першу чергу бралося до уваги, що поруч знаходиться контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорське. Ворог постійно вдавався до провокаційних обстрілів контрольно-пропускного пункту в'їзду-виїзду Майорське. Ми знаємо, що влучали і в автомобілі Державної прикордонної служби України, і відповідно попадали і на цивільні об'єкти. Відповідно, посунувши ворога далі, ми його позбавили можливості ввести прицільний вогонь по КПВВ і безпосередньо по мирному населенню. Що стосується, наприклад, Золотого 4, то де юре Золоте 4, воно перебуває під владою України. Але де-факто, наприклад, підрозділи Національної поліції не були присутні, зазначено на самому пункті, також не надавалася відповідна медична допомога. Зробивши кільцо безпеки навколо Золотого 4, ми відразу ввели туди підрозділи Національної поліції, там з'явився дільничий поліцейський, ну і відповідно місцеве населення стало отримувати ті послуги, на які раніше їм необхідно було чекати багато часу. Теоретично, оце взяття під контроль населених пунктів, воно може і надалі продовжуватись, теоретично. Все буде залежати від тої воєнної обстановки, яка є. Якщо є загроза місцевого населення і безпосередньо воїнам об'єднаних сил, будуть прийматися відповідні рішення. Ніколи не можна казати ніколи. Але ще раз кажу, що це не є пріоритетом посунення до лінії зіткнення. Пріоритетом є збереження життя і здоров'я цивільних і бійців об'єднаних сил. Якщо от говорити про ці населені пункти, які перейшли, вони все ж досить маленькі за розмірами. І вони за мінськими мали бути під контролем сил АТО, зараз ООС. Але так само за мінськими угодами Дебальцево має бути під контролем, Донецький аеропорт. Чи існує можливість, що сили ООС підуть і в якомусь майбутньому займуть Дебальцеве чи інший великий населений пункт, можливо, я не знаю, Докучаївськ, який відповідно до Мінських угод має бути під контролем України? Ну, мета проведення операції об'єднаних сил, вона полягає в звільненні всієї території, яка зараз тимчасово окупована російськими окупантами. Але президент України, Верховний Головнокомандувач, чітко проголосив, що основним шляхом реалізації державної політики є політико-дипломатичний шлях. Відповідно, об'єднані сили готові до виконання завдань в різних видах і формах ведення воєнних дій. Ми постійно готуємося і будемо готові до виконання тих завдань, які передбачені планом операції об'єднаних сил. Станом на зараз у нас не стоїть завдання звільнювати Дебальцево чи інші населені пункти. Саме головне завдання – це стабілізувати ситуацію на лінії зіткнення і, відповідно, здійснити заходи безпеки для динамічного та сталого розвитку Донецької та Луганської областей. Ну і ще питання до цього блоку. От ви кажете, що сили ООС готуються до будь-якого розвитку подій. Чи можете сказати, чи відпрацьовуються бої в міській, в густонаселеній території, в міські бої, умовно кажучи?
Тематикою підготовки військових частин і підрозділів об'єднаних сил передбачені різні види і форми ведення бойових дій. Безпосередня підготовка до ведення бойових дій у населених пунктів наразі не проводиться. Але ми будемо готові до виконання, ще раз підкреслюю, тих завдань, які будуть перед нами стояти. Але безпосередньої підготовки наразі немає. Щодо добровольців, так званих неофіційних формувань. Зараз вони оголосили про те, що вони демобілізуються, умовно кажучи, і відходять з фронту. Як ви сприймаєте цей процес? Чи він позначиться на лінії зіткнення? Цей процес, він обумовлений тим правовим полем, в якому виконується операція об'єднаних сил. Проведення операції об'єднаних сил чітко регламентовано законом про деокупацію Донбасу, якому визначені сили і засоби, які приймають участь у зазначеній операції. Я як командувач об'єднаними силами, я керую тими, хто мені переданий в підпорядкування. Відповідно, прийняте рішення Української добровольчої армії і керівництвом, зокрема народним депутатом Дмитром Ярошем, щодо виведення з району проведення операції об'єднаних сил його бійців, які з часу початку проведення операції об'єднаних сил не приймали безпосередньо участі у веденні бойових дій на лінії зіткнення. Це рішення, він мене про це інформував під час моєї з ним зустрічі ще у липні місяці. Я вважаю, що ті люди, які з початком російської агресії в 2014 році брали активну участь і дійсно виконували бойові завдання і низький уклін їм за це, вони наразі отримали не тільки шану і повагу українського суспільства, а також відповідні види нагороджень, якими кращі з них і ті, хто заслуговує, будуть нагороджені. Їхні знання та уміння, як оголосив Дмитро Ярош, будуть використовуватися з підготовки територіальних підрозділів, тобто підрозділів територіальної оборони і відповідно готовності і підготовці до відбиття широкомасштабної агресії. З огляду на сили противника, які наразі протидіють, сил об'єднаних сил, визначених законом України, достатньо для виконання тих завдань, які стоять перед об'єднаними силами. Ну от ці самі добровольці, умовно, вони кажуть, що де були найгарячіші якісь ділянки, то вони скрізь допомагали. Там, скажімо, шахта Бутовка, в Широкіному вони. Чи справді це так? Чи справді, ну от що можна говорити, я розумію. Чи справді вони були там і вони якимось чином допомагали ЗСУ? Відповідно до початку проведення операції об'єднаних сил вони казали, що вони виконували там ті завдання. З початком проведення операції об'єднаних сил мною було чітко оголошено, що головним у районі проведення операції об'єднаних сил буде верховенство права. Якщо я це оголосив, проголосив, я зобов'язаний це виконати. Що було до мене, це до того, як я перебрав управління об'єднаними силами, це питання до інших посадових осіб. При час виконання мною обов'язків головного по проведенню операції об'єднаних сил, воно так, як зараз є. Ви частково говорили про це. В медіа періодично говорять про те, що є некомплект підрозділів на безпосередньо на лінії, на першій лінії. Чи справді не вистачає людей, там, що там замість роти стоїть там половина роти чи щось таке? Можна про це говорити? Чи дійсно відчувається якимось чином? Я приймаю військові частини, які готуються на території України поза районом проведення операції об'єднаних сил. Ну і відповідно військове керівництво, перед тим як передати в моє підпорядкування військові частини, воно здійснює заходи з їх повної підготовки, в тому числі до комплектування особовим складом. Безпосередньо в районі проведення операції об'єднаних сил укомплектованість військових частин вона набагато вища, ніж тоді, коли військова частина виходить з району проведення операції об'єднаних сил, і вже тоді проводяться заходи зі звільнення особового складу, той, який не був на то право, або з інших причин, які пов'язані з сімейними обставинами, або зі станом здоров'я. Я отримую боєздатні військові частини, мені гріх на що жалітися, в мене достатньо сил і засобів, і я відверто скажу, що співвідношення сил і засобів по відношенню до ворога на мою користь. Щодо
того, що люди залишають армію, скажімо, з бойовим досвідом, кажуть, що там тих, хто воював в 2014 році, дуже мало залишилось зараз. Чи відчуваєте ви справді цей процес от в зоні, в вашій зоні відповідальності? Чи є офіцери, про яких ви жалкуєте, які звільнились з армії? Жалість – це таке слово, яке не має бути притаманним військовому керівнику. Звісно, історія кожного звільнення, вона окрема і не є, скажімо так, ототожнюючись до інших історій. З кожної людини треба працювати окремо, так, щоб його переконати в необхідності продовжувати службу. Але тривалість ведення воєнних дій проти російської агресії, ми знаємо, що вже пішов п'ятий рік цим бойовим діям, воно накладає певний відбиток, тому що люди, які воюють, вони мають родини, вони мають свої плани. Але мені відомо і інші факти, що ті, хто звільнилися, в тому числі і в 14-му, 15-му, 16-му році, вони також зараз повертаються. Людині необхіден відпочинок, людині необхідна реабілітація. Зокрема, я хотів би сказати, що і тут в районі проведення операції об'єднаних сил з погодженням керівника обласної військово-цивільної адміністрації, зокрема в Донецькій області, нам є започатковано проєкт по реабілітації тут безпосередньо в районі. Все те, що для бійця об'єднаних сил корисно, ми обов'язково виконуємо. Людей з бойовим досвідом 14-15 років і зараз на лінії зіткнення вистачає? Люди, які були в 2014 році, воюють і зараз в військових частинах. Я, зокрема, добре обізнаний, наприклад, з 24-м окремим штурмовим батальйоном «Айдар». Ви знаєте, що вони героїчно відбили наступ роти російських окупаційних військ на День державного прапора України 23 числа. Я безпосередньо там перебував у них декілька разів, і в тому числі в той день, коли відбувалося відбиття цього наступу. І мені дуже приємно було, що військовослужбовці, які 14-му році проходять службу в цьому славетному підрозділу, вони перебувають зараз і на даний час. Щодо СММ ОБСЄ, також було, є багато неофіційних повідомлень про те, що от приїхали СММ ОБСЄ, десь познімали, поїхали, після того почався обстріл тих позицій. Нібито СММ ОБСЄ передає на ту сторону якусь інформацію. Чи ви бачили таку тенденцію, чи можна це правда чи ні? Я скажу так, що СММ ОБСЄ, воно виконує свою функцію згідно мандату. Обвинуватити їх в тому, що вони передають якусь інформацію, треба для цього мати відповідні відомості, підтверджуючи це факти. Таких фактів в мене нема. Але мені відомо те, що ворог дуже пильно проводить розвідку, і ми розуміємо, що ми ведемо воєнні дії на території, де проживають родини і близькі родичі тих, хто зараз воює по той бік цієї війни. Відповідно, передача інформації має місце, і я не міг би стверджуватися, що саме від СММ ОБСЄ. Але дійсно, тоді нам відоме перехоплення, вони бачать, тому що машини ОБСЄ, вони білого кольору. Коли машини ОБСЄ приїжджають і контролюють ту чи іншу ділянку фронту, то після того, як вони від'їжджають, дійсно може початися обстріл. Але я не пов'язую це з тим, що хтось комусь передав інформацію, зокрема представники СММ ОБСЄ. Я як громадянин України, як командувач об'єднаних сил, я під час зустрічі з ними, під час обговорення тих чи інших питань завжди відстоюю точку зору України. Я борюся за Україну, в тому числі і використовуючи можливості СММ ОБСЄ. Можете розповісти, що зараз з СЦКК, з цим спільним центром? Українська сторона СЦКК, вона залишилася, перебуває на тому ж місці, де і перебувала, і відповідно виконує ті функції і завдання, які передбачені були ще з 2014 року. Після покидання другої сторони Російської Федерації, звісно, ускладнився діалог, треба дещо там більше часу для виконання завдань щодо припинення вогню на той чи іншій ділянці. Але це завдання виконується і без
російської сторони, українська сторона СКК доволі ефективно провела деякі заходи. Саме завдяки українській стороні СКК ми забезпечили ремонт водогону в районі Донецької фільтрувальної станції. Ми забезпечили там режим тиші, після того була відновлена труба, по якій текла вода, було допуск туди. Також завдяки українській стороні СКК ми переконали противника щодо забезпечення режиму тиші в районі Мар'їнки газорозподільчої станції. Зараз триває робота з відновлення газоводу там, щоб Мар'їнка отримала відповідно газ. Ну і нещодавно, наприклад, був випадок, коли Терецьк був позбавлений води, була пробоїна теж в водогоні. Саме завдяки наполегливій позиції української сторони СКК через СММ ОБСЄ ми домоглися режиму тиші, відповідно, вода відновлена. Ну і українська сторона СКК продовжує виконання завдань. Нам не страшні ті перешкоди, які мали місце в подачі. Ми перейшли на інший алгоритм, і він доволі ефективний. А якщо в самих загальних рисах, як відбувається взагалі оцей контакт через лінію фронту? Це через СММ ОБСЄ чи якісь інші? Ну, про що можна говорити? Можна говорити лише одне, через українську сторону СКК і подальшому через СММ ОБСЄ, тільки у такий спосіб. Я мав можливість, перебуваючи на посаді командуюча, зустрічатися із Олександром Хуком, із паном Апакамом і навіть з генеральним секретарем ОБСЄ, коли він здійснював тут робочу поїздку. Всі наші пропозиції СММ ОБСЄ вивчає, на деякі ми отримуємо позитивні відповіді, на деякі ми продовжуємо працювати. Але іншого способу спілкування з російськими окупаційними військами у нас немає. Тільки так. Щодо втрат тієї сторони, якось можете розповісти про якусь динаміку втрат? Вони більше, ніж в силах ООС? Чи співмірні? Чи немає інформації про це? Ну, ми відомості щодо ворожих втрат отримуємо з відомості розвідки. Відповідно, це те, що стосується радіоелектронної розвідки, радіорозвідки, а також з відомості, які ми отримуємо з лікувальних закладів, з моргів, з протилежної сторони. Втрати ворога, вони перебільшують втрати об'єднаних сил. Це пов'язано із тим, що його навченість ворога, вона нижча, ніж наша. Той, хто навчений і більш підготовлений, звісно, він більш захищений. А в них там також є проблеми некомплекту, чи це лише? Їх проблеми некомплекту набагато більше, ніж хочуть показати в українських військових частинах сектору безпеки і оборони. Справа в тому, що їх грошове забезпечення протилежної сторони, воно набагато менше, відповідно, підготовка їх, не дивлячись на що, вона теж менша і за ефективністю, і за відповідно за результативністю. Ви також казали, що є інформація, що надходить новітня зброя російського виробництва на ту сторону. Можете коротко про це розповісти, наскільки вона небезпечна? Ну, це ж зовсім нова зброя, вона може нести з собою... Ну, беремо за те, що все озброєння протилежної сторони, а це танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, реактивні системи, залпового вогню, вони всі виробництво Російської Федерації і прийшли з того боку. Але є і новітні засоби, які російські окупаційні війська використовують. В першу чергу це стосується засобів радіоелектронної боротьби і засобів радіоелектронної розвідки. СММ ОБСЄ неодноразово фіксувала зазначені засоби, сучасні, в тому числі навіть ті, які проходять випробування. І з огляду на ті повідомлення СММ ОБСЄ, це вже є фактаж втручання Російської Федерації. Щодо ще одне питання про наші втрати. Щодо небойових втрат в зоні ООС. Наскільки вони великі є? Що про це можна сказати? Від чого гинуть солдати, якщо не в бойових умовах? Небойові умови, що маєте на увазі? Ну, я маю на увазі небойові втрати в зоні ООС.
Що стосується небойових втрат в районі проведення операції об'єднаних сил, моє завдання як командувача – це звести взагалі їх до нуля. Така робота проводиться. З цією метою ми залучаємо відповідні групи, які надсилає Генеральний штаб Збройних сил України щодо вивчення ситуації. Нещодавно було проведено тренінг в районі проведення операції об'єднаних сил за ініціативи Генеральної прокуратури, зокрема, головного військового прокурора пана Матіуса Анатолія Васильовича, де фахівцям Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України було прочитано курс лекцій, надані спеціальні знання і в подальшому видані спеціальні сертифікати для того, щоб зменшити таке явище, як суїциди. Я скажу відверто, що нам вдалося значно покращити цей стан, і ми постійно над ним працюємо. Безпосередньо такі небойові втрати зменшені в рази. Від алкоголю бувають? Справа в тому, що щодо боротьби з вживанням алкоголю теж проводиться цілеспрямована робота. В зв'язку з тим, що моє підпорядкування передане підрозділу Державної фіскальної служби, Національної поліції України, відповідно, ми закриваємо джерела передачі алкоголю. Я скажу, що культура українського воїна, вона на порядок вище, ніж це було по зрівнянню з військовослужбовцями, які були мобілізовані протягом декількох черг, включно по 16-й рік. Такі факти дійсно мають місце в моєму підпорядкуванні десятки тисяч підлеглих. І вони стосуються не тільки там Збройних сил. Такі факти є і в інших складових секторів безпеки і оборони. Але на даний час, і мені це дуже грає позитивну роль, такі випадки стали одиничними. Щодо, от зараз закінчується випробування Вільхи. Очікуєте на її надходження сюди? От буде де застосувати довгу руку української армії? Ми не тільки очікуємо, ми переконані, що все те новітнє озброєння, яке виробляється зараз українською промисловістю, воно надходить. Зараз надходять протитанкові керовані ракетні комплекси, і «Корсари», і відповідно «Стугни». І в подальшому ми очікуємо дійсно на Вільху. Повірте, ми знайдемо, де її застосувати в разі чогось. Просто так, нема що робити, звісно, ми не будемо хизуватися. Але коли прийде той час, ми будемо готові застосувати все озброєння, включно і Вільху. Чи існує небезпека втрати великих міст, скажімо, Світлодарська чи того ж Маріуполя? От залишається, коли... повторення наступу на Мар'їнку в 2015 році. Чи існує така небезпека? Як ви її протидієте? Ну, українські об'єднані сили, вони значно стали більш якісніші і ефективніші. Я щоранку приймаю доповіді трьох різних розвідувальних органів, які збираються в один центр розвідки. Я отримую свіжу, як то кажуть, онлайн інформацію щодо ворожих дій. Звісно, загрози вони є. Цих загроз у нас багато. Мені відомо, мною сплановано по кожній загрозі порядок дій підрозділів, військових частин. Ці військові частини провели організацію взаємодії на місцевості, ну і постійно тренуються до таких дій. Загрози є, але щоб вони не стали небезпекою і, не дай Бог, реальністю, ми робимо всі необхідні заходи. Повірте, ми добре навчені, знаємо, що робити, і все це виконуємо. Ну, зараз накопичення там сил на якійсь одній ділянці, сил ворога на якійсь одній ділянці не відбувається. От ви моніторите. Повністю здійснюється моніторинг його наступальних угруповань або підрозділів для локальних наступальних дій не відмічено. Навіть тоді, коли 23 серпня російські окупаційні війська намагалися провести локальні наступальні дії в районі Жилобка. Нам напередодні було відомо про їх наміри, накопичення, то ми завчасно були готові. Тому відповідна територія була відстояна, втрати наші були, але вони були мінімальні. Ворог теж поніс втрати і вони перебільшували наші. Скажімо так, він отримав адекватне
те, на що не очікував. Ну, а то ж тоді все одно ж було втрати там 5 чи 7 бійців. Ні, 4 чоловіка загинуло, 7 отримали поранення. То були найбільші втрати за останній час одноразово? Одноразово це була найбільша кількість втрат, так. І останнє запитання. Оце зараз ми вже п'ятий рік, ну четвертий, спостерігаємо позиційну війну. Скільки вона ще може тривати от в такому вигляді, як зараз? Це десятки років, чи роки, чи насправді може в будь-який момент змінитися? Ви абсолютно праві. Обстановка міняється, ну якщо не щодня, але вона міняється місяць від місяця. Тому що буде в подальшому, не можна казати, скажімо так, на 100%, але прогнозувати можна. Я провів за допомогою своїх розвідників відповідне прогнозування дій. Скажімо так, цього року я не очікую будь-яких активних наступальних, широкомасштабних наступальних дій зі сторони ворога. Але це мене не заспокоює, і дану інформацію я уточнюю щодня, а більш такий розширений аналіз роблю щотижня. Ну, відповідно, що буде в подальшому, ніхто не скаже, але ми маємо бути готові до будь-яких дій. Ну, зимова кампанія очікується не дуже гаряча цього року. Скажімо так, прогноз – це справа така неблагодарна, але станом на зараз – так.